ситуація з захворюваністю на COVID-19 у Смілі щодня погіршується. Про це свідчить і статистика, і черги людей, що чекають можливості здати ПЛР-тестування та пройти обстеження КТ. Таких пацієнтів у Смілянській міській лікарні та поліклініці не менше. Навіть якщо у частини цих людей діагноз COVID не підтверджується, то важкого перебігу решти сезонних захворювань ніхто не відміняв. Тож більшість медичних працівників, що бачать цей потік пацієнтів, вже не сумніваються у критичності ситуації, яка складається у Смілі. Чиновники, щоправда ж, не поспішають вживати якихось додаткових заходів, щоб припинити такий стрімкий ріст захворюваності. Наразі, за даними Смілянського міського лабораторного відділення Черкаського обласного лабораторного центру МОЗ України, зареєстровано у Смілі за добу 50 нових випадків захворювання на коронавірус. Загалом у місті на даний час 454 особи хворі на COVID-19. Міський відділ охорони здоров'я, щоправда, подає дещо іншу статистику. Станом на 30.09 хворіє на сьогоднішній день 332 особи. На амбулаторному лікуванні перебуває 295 людей, з них дорослих 284 і дітей 11 дітей. Так, на стаціонарному лікуванні перебуває 37 дорослих людей. На сьогоднішній день, 30.09.2020 року, усього захворіло по місту Сміла 532 особи. Із них дорослих 515 дорослих і 20 дітей. Одужало на сьогоднішній день 201 людина. По медикам я можу сказати окремо, що усього захворіло 50 медиків, медпрацівників. Із них станом на 30.09 хворіє 30 медиків, медпрацівників. На амбулаторному лікуванні знаходиться на лікуванні 28 і в стаціонарі троє. Скажіть, будь ласка, по освітнім закладам яка ситуація? Чи хворіють у нас школярі? По освітнім закладам я вам таку вже детальну інформацію не можу сказати. Ну, в штатному режимі. Тобто ми ще знаходимося в оранжевій зоні. Тобто є приріст захворювання, але на сьогоднішній день ми знаходимося в оранжевій зоні. Так. І для цього ніяких таких, як сказати, обмежень немає. Як зазначалося на засіданні виконавчого комітету, місто продовжує жити за порядком, визначеним для помаранчевої зони. Та наповнюваність лікувальних закладів вже показує, що проблеми з захворюваністю загострюються. Тож повідомили, що Смілянська лікарня і поліклініка потребують додаткового фінансування. У нас по коронавірусу дуже погана ситуація в місті, тому є питання фінуправління, там де є фінансове питання по коштам по забезпеченню захисними костюмами наших медиків. Мабуть, всім відомо, що з сьогоднішнього дня наша міська лікарня переходить на першу чергу, тобто приймає ковідних, і вони потребують засобів захисту. Тому я пропоную питання фінуправління поставити першим, а потім уже. Тож про додаткове фінансування лікувальних закладів на засіданні виконкому проголосували. Також начальник міськздороввідділу зазначає, що під ліжка для ковідних хворих приготували ще одне відділення у лікарні. Місто Сміла на сьогоднішнього дня переходить лікарня на прийом хворих на COVID-19. Це наша міська лікарня. Значить, було проведено додатково кисневі траси на ЛОР-відділенні, де було додавлені 30 ліжок, крім того, що є в інфекційне відділення. На сьогоднішній день на виконкомі було прийнято рішення, що про перерозподіл із фонду 100 тисяч гривень на лікарню, це на засоби захисту для медпрацівників, також для 100 тисяч було перераховано на поліклініку Смілянської міської поліклініки. Так, ну, цих коштів на сьогоднішній день у нас не хватає, але на який-то деякий час, я думаю, що цих коштів буде достатньо для лікування COVID-19. Тобто на сьогоднішній день влада оказує допомогу і підтримку медпрацівників, і ми будемо, як медпрацівники, боротися і
я думаю, що і переможемо. І COVID-19 також. В тому, що медичні працівники будуть боротися із хворобами, ніхто не сумнівається. Як вони це роблять, вже, мабуть, оцінки будуть виставляти після завершення пандемії. Але от чому міська влада зайняла позицію вичікування, а не рішучих дій для запобігання розповсюдження росту захворюваності на ковід у Смілі, не зрозуміло. Це питання зараз залишається гострим і відкритим.